Помили та побрили. У Львові вдруге влаштували масштабний захід з надання бездомним санітарно-гігієнічних послуг. Окрім цього, безхатьки отримали чистий одяг, скористалися допомогою психолога та юриста. Докладніше розповість Давид Берішвілі. Світлана чи не усе своє життя промандрувала усією Україною. Жінка переконує, центри допомоги бездомним громадянам лише у Львові розвинуті найкраще. У цьому домі милосердя на вулиці Мазепи, 48, вона постійна гостя. Розповідає, що їй ще пощастило, але є люди, яким допомога життєво необхідна. І для цього тут є усі умови. Я можу покупатися, я можу постригтися безкоштовно, я можу, так казати, з юристом поконсультуватися, яке мені дуже необхідно. Я можу перевдягнутися чисто, я можу пообідати дуже смачно, мені можуть допомогти. Безхатьки, окрім душу та чистого одягу, також можуть отримати тут медичну допомогу та скористатися послугами перукаря. У якості стилістів виступають волонтери. Розповідають, що відвідувачі Дому милосердя не дуже вибагливі у виборі стрижки і завжди ввічливі. Окрім зовнішнього вигляду, у порядок вони можуть привести і свій внутрішній стан. Психологи зазначають, що до них по допомогу звертаються часто, і деякі пацієнти – неодноразово. Ми даємо людині зрозуміти, що це не кінець, це всього лише певна якась неприємна полоса, і вона це розуміє, усвідомлює, черпає силу в себе, в своїх близьких, якщо вона є, черпає силу в нас, в фахівців, які з нею працюють, і тому це є реально, це є можливо. Також до послуг є й юристка. Часом бездомні звертаються до неї з проханням відновити документи. Юрист-консультка розповідає, часом вдавалося відновити документи, втрачені більш як 10 років тому. Головне, каже, аби було бажання. Тому що багато є таких звернень, людина звернулася, ми зробили запити, повторно вона звертається, наприклад, через 5 років. Ну, звичайно, то вже ті документи втратили свою чинність, вже треба все повторно робити. Окрім цього Дому милосердя, працює ще багато організацій, які займаються допомогою безхатченкам. Серед них і Центр обліку та нічного перебування бездомних громадян, де також можна отримати їжу, прийняти душ або переночувати. Зараз у Львові на обліку перебуває понад 1500 соціально незахищених осіб. Допомагають нам багато благодійників, долучаються люди для того, які мають, можна сказати, серце, які готові надавати ті послуги. Адже це не просто когось залучити, навіть ті самі перукарські послуги надавати. Ну, тобто складна, але потрібно це робити. Такі масові заходи у Львові проводять, аби безхатьки могли методом так званого сарафанного радіо дізнаватися більше про такі центри, як Дім милосердя. Якщо ж і наші глядачі також хочуть допомогти, то з настанням холодів такі соціальні центри здебільшого потребують чоловічого одягу та взуття. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут».